Отже, Іване Семеновичу, ви заступник губернатора з силових питань. Силовий блок – це дуже важливо в наш час. І от сьогодні дуже на слуху у всіх створення центрів безпеки. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за проєкт? В цьому році у нас буде два таких центри безпеки. Це СМТ Недригалів і Краснопільська громада. Ці громади вийшли з ініціативою, ми підтримали. І, власне, фінансування 9 до 10, тобто 90% на 10%, 90% – це кошти Державного фонду регіонального розвитку і 10% – власне громади. Це перша умова і друга умова – утримання після будівництва за рахунок коштів громади. Це не багато, не мало, десь порядка 2,5 мільйонів гривень, якщо говорити на сьогоднішній день, це утримання, я покажу. Там будуть, на даний момент, десь 3-4 структури працювати, об'єднані. Це щось на зразок служби 911 у Штатах. Є в Європі такі служби. Чим вони відрізняються від нинішніх? Тим, що під одним куполом, в одному приміщенні буде медицина катастроф, вчорашня швидка допомога, державна пожежна служба, окремий підрозділ, служба нацполіції. Ну, крім цього, ми зараз робимо своє нововведення, тобто ми хочемо туди також службу оповіщення підключити. Також є в нас така програма «Безпечне місто». Тобто відеофіксація руху транспорту, там найбільш людних місць, це також буде все в одному місці сконцентровано і вважаємо, що це буде зручно, ефективно. Ну і погодьтеся, коли на сьогоднішній момент, наприклад, не дай Боже, там якась аварія на дорозі, черговий викликає чергової поліції один, черговий там швидку допомогу другий, а надзвичайна ситуація, якщо там треба вирізати, там щось там третій, то тут усі три служби в одному приміщенні, одна команда. А спільне прийняття рішень – це перший момент, і другий – психологічний, як би це не дивно звучало. А три керівники, як правило, не можуть, ну, буває така ситуація, не можуть домовитися, так, хто вищий, хто нижчий і так далі. Сьогодні за нашою концепцією цю службу буде очолювати голова громади, всі інші будуть у рівних стадіях. Безумовно, ще будуть також державні підрозділи, ДСНС, наприклад, але по виконанню окремих завдань, а це буде якби такого муніципального рівня. Тому ідея гарна, результати вони показали. От ми брали, наприклад, проєкт, який зараз відпрацьовують на території Недригалівського і Краснопільського районів. Він з Європи. Є деякі наші там нюанси, прив'язка до території і так далі, і так далі. Тим не менше, місця вже вибрано, проєкт готовий на 80%. Погодження перше пройшов. Власне, чекаємо команду від Мінрегіону буду. Коли буде конкурс проєктів, виїжджаємо і будемо працювати над цим. В принципі, і там громада готова, є певна мотивація. А в ці кошти, а ми кажемо зараз про 10 мільйонів, мільйон місцевих, 9 державних, буде закупка нової надсучасної машини для ДСНСників, буде будівництво власне оцього об'єкта, будуть камери відеоспостереження, буде вежа збудована для пожежних, і власне вона спостережна така, і придбання меблів і так далі. Потім ми сподіваємось на міжнародну технічну допомогу. Були гарантії з боку міністерства профільного про те, що ті громади, які першими або одними з першими йдуть на це, вони отримують в якості бонуса міжнародну технічну допомогу. Це якась спецтехніка, як правило, там вантажівка, трактор якийсь там і так далі, і так далі. Поки що ми над цим працюємо, бо проєкт знаходиться в стадії першого рівня реалізації. Але я вірю, що такі моменти будуть. І скажу більше, вже ще три громади мають бажання будувати подібні центри. Що ви можете сказати про координацію силових структур на Сумщині? Наскільки злагоджено вони працюють і чи є від цього дійсно той реальний ефект? Взаємодія силових структур у нас, як мені здається, на належному рівні. Я володію статистикою і хочу запевнити, що Сумська область є на чільному рівні. Ми входимо в трійку кращих областей за рівнем роботи правоохоронних органів. Це і прокуратура Сумської області, це і головне управління Нацполіції, це і інші силові структури. І повірте, результати, ну, тут є статистика, і ти нікуди не дінешся. Попри бажання, небажання, безумовно, є конкуренція, є політична складова, коли людям хочеться про щось говорити не так, як воно є насправді. Є інші фактори, ми про нього не можемо забувати, це війна на Сході. І давайте почитаємо історію. В будь-якій країні під час війни, на жаль, ніколи не було нормальної ситуації з злочинністю, раз, по-друге, рівень економіки, як би ми не казали, але левова частка коштів сьогодні йде на підтримку обороноздатності нашої держави. І от сьогодні вже кажуть проєкт бюджету наступного року, він також є феноменально високим на витрати саме наших Збройних сил України. І це нормально, і ми навіть нас зараз приймають з НАТО, там країни НАТО менше витрачають, ну, об'єктивно, у нас війна триває, тому
така ситуація. Тому я думаю, що нам є за що подякувати нашим силовим структурам. І я із задоволенням це кажу. Так, на жаль, у нас не ідеальна ситуація, але силовики працюють, ну, по-перше, в посиленому режимі вже четвертий рік поспіль. Ну і по-друге, дякувати Богу, ми бачимо ситуацію, ми не є частиною тих областей, де ситуація з непідтримкою українського є, ну, достатньо гіршою. Ситуація спокійнішою не стала, став рівень професіоналізму став вищий, це перший момент. І другий, давайте, ну, ми розуміємо, що у нас кордон 562 кілометри, 810 метрів. Це третій за рівнем, за протяжністю в Україні. Це достатньо велика територія і спокуси Російської Федерації утворити тут свій такий острівок руського міра, вони були і залишаються. Не є для нас секретом те, що намагаються через різні громадські організації, об'єднання, через конкретних людей фінансувати і тут таку, вносити таку заразу в організм більш-менш здоровий нашої області. А над цим працюють спецслужби і, як мені здається, доволі успішно. Безумовно, є уроки, це і шостка, це і конотоп, це сигнал, і ми до цього готові. Ну, як аргумент скажу, що протягом цих 4 років, починаючи з 2014 року, у нас вчетверо збільшена кількість силових структур на території Сумської області. Цього замало, здається, нам, але це вчетверо більше, ніж було на початку. Тому ми над цим працюємо і сподіваємося, що нас Київ почує знову. У нас є певні ідеї, і ми над цим працюємо. Сумщина – область прикордонна. Наскільки спокійна ситуація на кордоні? І розкажіть, яка зараз поточна ситуація із викраденням 2 прикордонників, які невідомо яким чином опинились нібито на російській території. І внаслідок цього, як пояснює російська сторона, були затримані російськими прикордонниками. Ці хлопці в Лефортово зараз, їм нарешті дали дозвіл, з ними працює адвокат від української сторони. Сьогодні шукаємо кошти на оплату його, бо, так скажемо, в нашому законодавстві таке не передбачено, і ми сподіваємося, що через громадські формування і так далі ми це питання вирішимо. Через те, як їх викрали, от у нас інша проблема, знаєте, з'явилася, вона й була, і, на жаль, вона не буде швидко вирішена, це демаркація кордону з Росією. Насправді, це штрих-пунктир на карті. От я є головою комісії від держави по демаркації кордону на території Сумської області. Ну, десятки, якщо не до сотні звернень до Російської Федерації про те, що давайте узаконимо. Безумовно, у нас претензії на території, як це і повинно бути, в Росії інші, і ми, на жаль, не знаходимо консенсусу. А з іншого боку, наприклад, ліс, у нас умовно де через річку, так по русі річки, там якась там лісова територія і так далі. А визначити, що це вже Росія, не Україна, і навпаки, це, ну, не те, що складно, це майже неможливо для простого громадянина. Наша позиція і наше бачення, ті хлопці йшли по нашій лінії кордону, безумовно, знайшли вже де працівники російських спецслужб, де вони ховалися, де було захоплення і так далі, було видно, що до цього готувалися. Тому, знаєте, теоретично 5 осіб, які несподівано 2 хлопців, які не були тоді на роботі, да, там збиті, перетягнути на іншу територію і так далі, це теоретично можливо. Друга наша позиція, ми якби давно консультувалися, це бажання Росії взяти для того, щоб тоді обміняти на своїх полонених. Ми знаємо, це статистика відкрита, що кількість полонених в рази більше у нас росіян, ніж у них. 78, здається, це якщо було на минулий тиждень, напроти у нас близько 300 осіб. Тому їм треба накопичувати. Хоча Україна каже, ми готові всіх на всіх. Тим не менше, Росії потрібні аргументи. В тому числі і такі скандальні, нещирі, ну, в принципі, як і завжди робить Російська Федерація під час воєн. Тому зараз така ситуація, працюють. Я знаю, що зараз вирішують можливість приїзду матерів цих хлопців. Стосовно ситуації на кордоні, є невеликі зміни з боку Росії. Вони дуже потужно укріпляють зараз свої рубежі. Більше того, знаєте, в такий, ну, скажу, що негуманний спосіб, наприклад. Вони малюють умовну риску кордону, їде трактор, грейдер і зносить все, що на цьому шляху. Це будинки, це якісь там прибудинкові моменти, це огороди і так далі. Вони з цим не рахуються, просто проїхав трактор. Виділив межу, потім будується паракан, різні там моменти, і ми спостерігали, як там люди в розпачі, в шоці, бо, ну, хоча б запропонували, спитали і так далі. Там якась худоба, там будинок житловий, а це факт, який знесли просто, бо там була лінія така. От вони так вважали, що треба там провести лінію кордону. У нас зовсім не так, ми намагаємося в гуманний спосіб це робити. Так, ми виділяємо також лінію кордону, це 50 метрів в глибину і вздовж лінії кордону, але українська сторона нашим
людям, ми пропонуємо місце в іншому, тобто земельну ділянку в іншому місці, це перший момент. Другий момент, ми може, ну, держава готова викупати цю ділянку, якщо людина готова продати свій там пай земельний. Ну і третій, якщо вже, ну, може бути тупикова ситуація, ми це розуміємо. Є такий момент юридичний, як відчуження землі в інтересах держави. А друга сторона, на жаль, держава не встигає фінансувати той так званий проєкт «Стіна». Ми пішли на зустріч з нашим прикордонником, був візит голови прикордонної служби, власне, нормальний контакт у нас в адміністрації. А сьогодні районні державні адміністрації сприяють будівництву, але не того проєкту, бо він там задорогий для нас, але хоча б для того, щоб людина, яка збирає гриби в лісі, не прийшла на ту територію. Ми зараз робимо стовпи, робимо дротовий такий перепон і риємо ров, яр. Але це, знову ж таки, кажу, це не проєкт «Стіна». Головна мета – це попередити наших громадян, унеможливити, як, ну, принаймні мінімально, випадковий перехід, ну і третє – умовна боротьба з контрабандою. Іване Семеновичу, ви людина, яка дуже відома на передовій, ви багато разів виїжджали у місця дислокації наших військових частин, де служать сумчани. Яка зараз ситуація там на Сході, де тривають бойові дії? Наскільки зараз потрібна допомога волонтерська, допомога області нашим хлопцям? Ну, в цьому плані нам зараз значно краще працювати, адже є відповідний указ президента, де виділені військові формування, над якими Сумська область є шефами. Сумський район через своє бажання отримати більше інвестицій, навіть таким шляхом, дійсно сьогодні є серед передових. Вони сьогодні зареєстрували 58 бригаду у себе на території. І відповідно я бачив гарантії голови районної державної адміністрації і голови районної ради про те, що вони до 50% ПДФО будуть повертати бригаді. На жаль, місто Конотоп так не змогло чи не схотіло зробити, і відтак втратило до 13 мільйонів гривень. Це, як би називайте, непрямими інвестиціями. Так, сьогодні Сумський район веде перемовини із іншими суб'єктами, я не хотів би казати. Вони, до речі, зареєстровані в обласному центрі, це правда. І ми мали консультації з міським головою, він обіцяв переглянути своє ставлення, наприклад, прикордонний загін. На жаль, допомоги не отримує, хоча більше 10 мільйонів гривень ПДФО сьогодні в місті Сумах. Я не бачу великих проблем виділення мільйона, два, три для прикордонного загону. Адже прикордонники захищають всю область і Україну. Тут не треба казати, що ми не прикордонний регіон, чи район, чи село, і значить нам це не потрібно. Я для порівняння скажу, що 18 районів Сумської області сьогодні допомагають прикордонному загону Сумському у здійсненні того проєкту, ну, умовно назвемо його «Стіна», хоча це насправді не так. Ми сьогодні риємо окопи, ми сьогодні встановлюємо стовпи, загородження хоча б мінімальне, але це ми робимо. Робимо коштом громади Сумської області. Чому місто Суми до цього не долучитися, наприклад? Я так само можу говорити про 27 бригаду, яка розташована в місті Сумах і платить податки. Ні багато, ні мало, це близько 14 мільйонів гривень. А допомога менше мільйона. Причому це допомога там робочі сили, там будівництво казарм і так далі. Не бідний сумський бюджет, який міська рада не може навіть використовувати весь і переносити наступний рік. Для мене запитання, чого не допомогти батьківщині, чого не підтримати Збройні сили. Якщо ти не можеш 30 мільйонів використати, от зроби так, щоб весь світ пишався сумчанами. Дай нам допомогу Збройним силам України. Це свята справа – підтримати свою армію, свій народ і забезпечити безпеку українського народу. Ну, цього немає, і я цього не розумію, і, власне, я не підтримую такі кроки, і тому я є один серед тих, хто ініціює. Якщо ти не хочеш ділитися з армією, якщо не хочеш вкладати в безпеку, ти не будеш отримувати ці кошти. Тому той перший крок, який зробила Сумська районна адміністрація разом з районною радою, я вважаю нормальним. Чітким аргументом для тих, хто намагається, ну, якщо хоч на чужій спині, вирішити свої проблеми. Сьогодні армія, як для мене, і вважають для більшості громадян, це на першому місці. Безпека, безпека і ще раз безпека. Буваючи у військах, ви бачите дійсно покращення матеріального забезпечення армії? Обов'язково так. Я можу порівнювати, наприклад, навіть шокуючі моменти 2014 року, вони не забуваються, коли наші хлопці були в капцях, у якійсь там спортивній формі і так далі. І сьогодні це нормальна зброя, нормальне обмундирування, нормальне харчування. Безумовно, там страшно, там вбивають, але крім усього, це вже армія. Є вишкіл, є нарешті так званий, як кажуть серед простих військових, є безлім. Тобто не скажуть, що тобі там, у тебе є 25 набоїв і більше немає.
якщо є небезпека, якщо є загроза, ти маєш право давати відсіч у відповідь ворогу, і це сьогодні нормально. Це сьогодні справжня армія, справжні наші захисники, наші герої. І у продовження цього питання, яка ситуація із призовом на строкову військову службу юнаків і яка ситуація із згодою хлопців служити на контрактній основі? 9 районів вже виконали план, 4 з них перевиконали до 25%, тобто ще понад план дають. У нас проблема з містами. Як не дивно, міста обласного значення найгірше працюють в цьому плані. Я скажу чого, як адміністратор, як чиновник, бо закон не передбачає відповідальність керівника органу місцевого самоврядування. Тобто, начебто, він і працює в межах, і указ президента для нього також є до виконання таким же, як до мене, тобто серйозним документом. Тим не менше, окрім рекомендувати, так, обласна адміністрація не може ні міському голові чи голові призовної комісії. Безумовно, це впливає на якість, і, знову ж таки, кажу, найменше за чисельністю села можуть виконувати план, а міста не можуть. Вони пояснюють там, певними моментами важко знайти там призовника і так далі. Насправді причина криється в іншому. Принаймні, ми це бачимо так. Міський голова обирається, йому треба тримати авторитет, а відтак непопулярні рішення приймати там і так далі, йому не хочеться. Тому і звідси і такий результат. З іншого боку, я не сприймаю їхні аргументи в тому, що важко знайти призовника. Не так уже легко знайти його і в селі, мені здається, і ще важче. Тому наша така позиція. Всі рівно відповідальні перед законом. Була також інформація, що в Сумах буде збудований Сумський центр профтехосвіти Державної служби зайнятості. Чи дійсно буде цей проєкт реалізований? Дійсно, це перший крок, і причому не тільки в нашій області, а й в всій державі. Цікавий проєкт, коли австрійці замовляють робочу силу, причому за їхній кошт навчають, готують фаховий рівень і платять достойну зарплату. Сьогодні ми перебуваємо на порозі будівництва серйозного об'єкту, центр профтехосвіти Державної служби зайнятості. Безумовно, левова частка коштів – це кошти державного бюджету. І відтак, буквально через 5 днів ми з директором центру виїжджаємо відрядження і сподіваюся, що в наступному році ми почнемо це будівництво. Проект готовий, він достатньо дорогий. Ціна більше 40 мільйонів гривень, у нинішніх коштах він дещо застарілий, але це проект єдиний в Україні. Тобто у нас будуть навчатися особи з усієї держави. Для нас, знову ж таки, якщо фінансова складова – це ПДФО, утримання закладу такого рівня – це десь порядка 10 мільйонів гривень вже прямих інвестицій від податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску, тобто це вже підтримка. Інше – це престиж. Третє – це все-таки місце роботи, тобто для наших викладачів є де працювати і так далі, і так далі. За цим тягнеться інфраструктура, гуртожиток, харчування, проживання і так далі. Це також підтримка, знову ж таки, в обласному центрі. Ну і наступне, все-таки, це крок у популяризації нашої області, власне, України, в усьому світі. Сьогодні це австрійці, які зацікавилися робочими місцями. Сподіваюся, через них Євросоюз також більше дізнається про Сумщину, про Україну. Абсолютний позитив, і от наше сподівання, є підтримка декількох народних депутатів, є підтримка міністрів. Я сподіваюся, що якщо ми в 2018 році почнемо будівництво, десь 2020-2021 рік, у нас буде потужний, серйозний навчальний заклад. Чи він відрізняється від таких ж ПТУ там і так далі, тим, що він навчає дорослих людей. Якщо так говорити простими словами. Тобто люди, які не бачать, на жаль, там, можливості отримати роботу достойну зарплату, вони мають можливість змінити свою кваліфікацію, причому отримати там диплом європейського зразка, бо там будуть фахівці, які не тільки в Україні працюють, тобто будуть сертифікати відповідно європейського зразка, ну і також можливість людини підняти свій фаховий рівень, а відтак отримати більш достойну зарплату. А які це будуть напрямки підготовки? В чому зараз новинка центрів зайнятості? Вони будуть шукати, тримати руку на пульсі. Якщо сьогодні це потрібні зварювальники пластмасу, будь ласка. Завтра є необхідність, там, наприклад, у галузі там, комп'ютерної техніки, будь ласка. Ми залучаємо фахівців, наша база відкрита. Приходь, замовник сам оплачує собі майбутнього фахівця. Тому це все буде так, як буде потрібно світу. Ми будемо йти в ногу з часом, сподіваємося, що так буде. І, власне, замовник отримає того фахівця, який захоче. Воно, звичайно, буде варіюватись, змінюватись з зміною всього суспільства. Зараз у державі взятий курс на особливу підтримку дітей, які залишились без батьківського піклування, які залишились сиротами, які опинились у складних життєвих обставинах. І у нас дуже потужно працює ця служба. І також є новий проєкт, про який варто сьогодні сказати. Це більше ініціатива дружини президента.
Марина Порошенко вийшла з ініціативою, і щось подібне було 12 років тому. Це придбання соціального житла, яке буде на балансі органів місцевого самоврядування, відтак не стане приватним. Тобто є потреба, там діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Їх у нас більше 2000, до речі, в області. 2052 одиниці, і з них 510 – це, власне, біологічні сироти. Тобто є велика потреба тим людям допомогти, підтримати. Якщо держава до 16 років їх підтримує, закон відповідний, то після 16 років закінчив він там ПТУ чи вступив до вузу, і далі вже він, ну, на жаль, він повинен. Але ми розуміємо, що соціальна підтримка таких людей от, найбільш потрібна. Бо люди не могли ні на кого опиратися, і, власне, немає батьків, немає рідних. Це, на жаль, ну, проблема всього світу. І тому надання такого житла, воно дуже потрібно. Сьогодні, можливо, вже навіть на даний момент кошти на рахунках. Перший крок – це 6 мільйонів гривень, які отримує Сумщина, і вони будуть перерозподілені містам, районам, тим, які спроможні сьогодні взяти на баланс ці будинки, тобто їх придбає. Уже той орган, який скаже, що у мене, наприклад, міський голова там Ромен, у мене є можливість придбати будинок, дитячий будинок сімейного типу. Ми плануємо 2 дитячі будинки сімейного типу, там є своє положення, близько 10 дітей, до 10 дітей точніше. От, це буде будинок площею не менше 200 квадратів, не більше 250. От, наприклад, ми вже Ромни зупинилися, у нас є вже фотографії, звернення, це 240 квадратів, прекрасний будинок, там з євроремонтом і все інше. Такий будинок передається, утворюється дитячий будинок сімейного типу, і 10 дітей мають можливість жити в умовах майже близьких до сімейних. Тобто, ну, альтернативна форма виховання, мати-вихователь, батько-вихователь, люди отримують заробітну плату, мають стимул державний, знову ж таки проживають на території цієї, відповідно, це житло на балансі міської ради чи громади. Крім того, десь 5-6-7 квартир двокімнатних, це також або нове житло, або вторинне, але там з певними нормами. Воно буде закуплено, воно буде обслуговуватись, утримуватись за рахунок громади чи органу місцевого самоврядування. Діти там проживають до певного періоду, як кажуть, стали на свої крила, знайшли собі у житті десь місце проживання, місце роботи і так далі, поступаються іншим, інші так само. Вважаю дуже прогресивною цю форму таку підтримку дітей, особливо таких вразливих категорій. Якщо я не помиляюсь, Сумщина вже торік стала, скажімо так, на перших місцях в Україні за конкурсами молодіжних проєктів і за тими обсягами коштів, які виділяються на підтримку молоді і її проєктів. Яка ситуація на сьогодні? На даний момент це вже 2 мільйон, який поділяється на підтримку діяльності молодіжних громадських організацій. Принцип – це повинно бути щось нове, потрібне суспільству, креативне, і цей проєкт повинен бути не дорожчим за 100 тисяч гривень. Безумовно, перевага надається мікропроєктам, тоді можна більше охопити територій, власне, учасників і так далі. Громадська організація, яка існує не менше 2 років, має досвід роботи в молодіжній сфері, будь ласка, подавайте проекти. І я скажу, що це не останній проект. Вони в цьому році вже другий, наступний рік ми також плануємо етапні моменти впровадження. Мені, наприклад, особисто був цікавий проект підтримки АТО, коли хлопці виїжджали, перевозили гуманітарні вантажі. Сьогодні він вже не є таким актуальним, бо кількість виїздів, власне, потреба в таких вантажах зменшилася. Більше того, ми вже казали, що змінили свій підхід, ми будемо допомагати фінансово, а далі вже військові самі будуть визначати, куди тратити ці кошти. Але патріотичне виховання, розвиток громадського суспільства, не знаю, там підтримка європейських ініціатив, чого б ні. Тим більше, що там конкурсна комісія, жодного чиновника, громадські діячі, експерти приймають рішення колегіально, набираються бали, переможці реалізують свої проекти. Кількість проєктів не обмежено. Будь ласка, бери там, подавай 10, 5, 20 проєктів. Скільки визначить комісія пріоритетними, цікавими, так воно і буде. До речі, минулий рік мені сподобався цікавий проєкт облаштування зупинок громадського транспорту от в Лебединському районі. Там вони були в жахливому стані. Зараз пофарбовані, квіти, там позитив, їдеш. І дійсно, дівчата придумали, реалізували, за що я вдячний. Власне, чогось дорослі не додумалися, там села і так далі, район. А діти придумали, от їдеш, там національна символіка, квіти, якісь там сюжети з національних там віршів і так далі. Ну, мені здається, це креативно, круто. І тим більше це корисно для всього суспільства.